встановлено ось такий прилад для вимірювання якості повітря в рамках проєкту громадського моніторингу повітря. На фасаді Центральноукраїнського національного технічного університету встановили вимірювач якості повітря. Прилад було передано нам у пожертву, прилад українського виробництва. Ініціатором цього проєкту є чеська громадська організація «Арніка» і наша українська громадська організація «Фрі Ардуїно». Ця станція вимірює рівень пилу в повітрі, температуру, вологість, атмосферний тиск. Він має ще додаткові датчики – це озон, аміак, діоксид азоту і монооксид вуглецю. Ну, оскільки ми знаходимося біля теж досить автодороги, такою досить пожвавленим рухом, то тут можуть бути перевищені показники. Які джерела забруднення у нас повітря? Безумовно, це автомобілі. От якщо брати глобально, це якісь викиди, можливо, промислових підприємств, але взимку, от восени, починається восени, взимку і ще весною, коли йде опалення, опалювальний сезон, коли холодно, дуже великий вклад роблять оці от викиди, саме дим від опалення. Досліджувати якість повітря корисно людям з легеневими захворюваннями та метеозалежним. Коли показники перевищені, краще залишитись вдома. Отримати свіжу інформацію може будь-хто через інтернет. Якась сіті орхієї. Ми одразу потрапляємо в те місце, де ми знаходимося, тобто в даному випадку це ЦНТУ. Студенти ж стан повітря досліджують під час навчання. На основі даних станції писатимуть наукові роботи. Найкращі отримають гроші на реалізацію екопроєктів. Вони зробили таку зведену статистику по Україні, відслідкували протягом 48 годин, яким чином змінювалася якість повітря в різних містах України. Ну і в них враження, вони просто в захваті, тому що це дійсно сучасний рівень. В Кропивницькому таких приладів 4. Окрім технічного університету, є на вулиці Волкова, Фортечних Валах та в мікрорайоні Балашівка. А що відбувається в центрі, як я казав, ми вже просто не знаємо. Мені здається, що оскільки там така западина в рельєфу, то там можуть накопичуватись. Іноді навіть це видно, коли під'їжджаєш до міста, видно, що там внизу десь от таке повітря не дуже прозоре, тому що, очевидно, накопичується. Ну, це називається смог. Анна Гончаренко, Катерина Савінова, телевізійні новини СІБІН.